чим це було зв'язано? Зменшилися обсяги реалізації води на 1,16% централізованого водопостачання і на 2,05% централізованого водовідведення. Зросли виплати на оплату праці на 15% централізованого водопостачання і на 11% централізованого водовідведення. Середня заробітна плата на одного працівника на підприємстві зросла на 7%, а саме з 12 285 гривень до 13 358 гривень. Збільшення витрати на оплату податків і боргів на 18% централізованого водопостачання і на 12% централізованого водовідведення. Збільшуються витрати на оплату електричної енергії на 15,2% централізованого водопостачання і на 18,7% централізованого водовідведення. Відбулося зростання вартості електричної енергії першого класу напруги на 13,5% і другого класу напруги на 16,8%. Фізичні обсяги зменшилося централізованого водопостачання на 1,15% та зменшилося на 2,93% централізованого водовідведення. Ураховані обсяги споживання електричної енергії не перевищують обсяги, що розраховані відповідно до норми допомогних втрат. Збільшилися витрати на реагенти на 17,4% централізованого водопостачання і на 67,5% централізованого водовідведення.